Та й собі думаю, нема кращих дівчаточок, як в рідному краю. А я ходжу по Дунаю, та й собі думаю, нема кращих дівчаточок, як в рідному краю. Ходжу по Дунаю, та й собі думаю, нема кращих дівчаточок, як в рідному краю. А я ходжу по Дунаю, та й собі думаю, нема кращих дівчаточок, як в рідному краю. Ходжу по Дунаю, а я ходжу по Дунаю, а я ходжу по Дунаю. Селям алейкум, в ефірі програма Джанлу Студіо. Сьогодні у нас в гостях український гурт, що виконує етномузику у стилі World Music. У нас в гостях гурт Тарута. Селям алейкум. Алейкум селям. Як настрій? У нас з настроєм проблем ніколи не буває. Скажіть, чи часто плутають вашу назву з прізвищем відомого українського олігарха? Постійно. Перше питання на всіх телеканалах, на всіх інтерв'ю, радіо. Яке ви відношення маєте до Сергія Тарути? Кажу зараз, ніякого, абсолютно. Ми його в житті ніколи не бачили. Насправді ми спочатку продумали назву, а потім дізналися, коли почали гуглити, що є ще й такий олігарх.
От. І там в 2007 році, коли ми заснували гурт з Оленою, то у пошуку Google спочатку видавало декілька сторінок про Сергія Таруту, а потім вже десь про нас. Зараз вже у нас так 50 на 50. Ну, в принципі, дивлячись, як вбивати, звичайно. Ну розкажіть про свою назву. Там щось було про квітку, а я думаю, що хтось не знає. Це трошки молодіжна і трошки фольклорна назва. Ми ж все ж таки world music граємо, да? Робимо обробки українських старовинних пісень, авторські теж пісні робимо в такому ж самому напрямку world music. То Тарута – це саме та рута, яку треба шукати з дівчиною на Купайло у кущах. Це фольклор, міфологія українська. І ця назва, до речі, дуже зрозуміла і закордонним нашим слухачам, тому що рута – це якби квітка і асоціація, особливо у наших найближчих сусідів. Всі знають, що рута – це квітка. Ніякого тарути вони взагалі не знають. До речі, і багато людей, українців, теж не знають, хто такий Тарута, і асоціації абсолютно немає. Ну, я думаю, що зараз Прізвище. вся Україна Ну, в його зараз- білбордах, Зараз, так, зараз. то всі кажуть, о, це вам реклама.
ви вже казали, що в 2007 році ви зібралися на ваш день народження. Був ваш день народження. Це випадковість, чи ви так навмисно планували? І загалом, як створився ваш колектив? Ми співали разом в фольклорному колективі. Співали автентичний фольклор з Оленою. Я, власне, там з нею познайомився. Але до цього в мене було декілька різних проєктів. Я уже до цього був лауреатом Червоної рути, як автор і виконавець, бард. Я вже був як соліст свого власного рок-гурту. Грав більше таке кантрі, ритм-н-блюзи, суто американську музику. Але мене постійно тягнуло до фольклору, бо я теж, Олена з дитинства займається саме автентичним фольклором. А я з дитинства співаю в хорі. Теж дуже багато українських народних пісень в нашому репертуарі було. І от ми познайомилися, дійсно, на мій день народження така ідея створилася, але познайомились в колективі, який називається «Гуртоправці». І свого часу «Гуртоправці» мав різні спільні проекти з Олегом Скрипкою, з гуртом «Мандри», з французьким гуртом «Ред Кардель». Взагалі спільний диск записаний «Нейтре. Народження». Він став по кількості продажів золотим у Франції і отримав найбільшу нагороду музичну у Франції у 2006 році. Це диск, записаний спільно «Гуртоправці» і французький гурт «Ред Кардель». І на мій день народження ми сиділи великою такою нашою дружньою тусовкою, і я просто пару своїх пісень, пару пісень своїх під гітару заграв, заспівав, і тодішній наш керівник Ірина Клименко сказала: «Їжак, нащо нам ті далекі французи? Скільки можна витрачати енергію на якісь інші проекти, на якісь інші гурти? У тебе класні пісні, давай щось робити». І це був такий поштовх. Тоді я звернувся до неї, тоді ще з нами співала її сестра Сашенька. Кажу: «Дівчата, давайте щось робити». Отак з гуртоправців, ще у нас був перший супілкар Данило, теж співав в гуртоправцях, і скрипалька Мар'яна. Це перші музиканти Тарути, це якраз були співаки цього етнічного колективу гуртоправців. Так ми почали щось робити, аранжувати пісні, брали за основу мої авторські пісні і просто компонували їх з тим фольклорним експедиційним матеріалом, який Олена в своїх етнічних експедиціях знаходила. Це її репертуар. Смутний вечір, тихий ранок, смутний вечір,
чому вас називають їжак? Це далека така історія. Починається вона з 1989 року, коли я займався, так досить професійно займався дзюдо, взагалі бойовими мистецтвами займався, поки здоров'я дозволяло. А зараз вже ні? Просто це мені було 9 років, вся наша група їхала у я от не пам'ятаю, чи в Сімферополі тоді були республіканські змагання, чи в Севастополі, але були республіканські змагання з дзюдо, серед юніорів, серед молоді. І наша група вся підстриглася, спортивна покороче, десь 3 мм. А я в своєму класі був один такий. Я приходжу в клас після стрижки, а завжди я був такий, не коротко стрижений. Коротко мене батьки ніколи не стригли, і тут я приходжу перед змаганнями такий їжачок. І хтось там із однокласників ляпнув: "О, Йорик Чорнобильський". І все. Спочатку, звичайно, були бійки, спочатку були образи, а потім я подумав, на що ображатися? Так гарно приклеїлося. Тільки я став із Йожика, я перетворився на їжака і взяв це собі пізніше вже як сценічний псевдонім. Так і виступаю. Так в мене в дипломі Червоної рути написано Євген Їжак. Це моє життя, любов і музика. Все моє життя, любов і музика. Все моє життя, любов і музика. Все моє життя, любов і музика. Як не знаю, куди далі іти, і шукаю те, чого не знайти, розриваюсь на маленькі шматки. Завтра дуже подібне на вчора. Я згадую про те, скільки порвалось струн, і відчуваю, як по серцю пробігає струм. І навіть як навколо знову все не так, я згадую про неї, попадаю в такт. Все моє життя, любов і музика. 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 А за вікном, ніби дощ, ніби сніг, а за вікном те, що я ще не встиг. Я питаю, куди далі іти, але мовчать усі, хто міг розказати. Скільки ще блукати по дорогах, скільки щось шукати по світах, скільки доганяти в полі вітер, скільки зустрічатися у снах. Але коли я чую знов ці дивні звуки, гітара проситься сама мені у руки, і серце плаче і сміється, як струна, з'являється звідкись вона. Все моє життя, любов і музика. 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 Як не знаю, куди далі іти, і шукаю те, чого не знайти. Я згадую про те, скільки порвалось струн, і відчуваю, як по серцю пробігає струм. І навіть як навколо знову все не так, я згадую про неї, попадаю в такт. Все моє життя, любов і музика.
Розкажіть про дослідження фольклору, а як ви його досліджуєте? Можливо, ви їздите в експедиції або ви співпрацюєте з етномузеями? Я їздила. Зараз, на жаль, не їжджу, але хочеться, звичайно. А в дитинстві і в студентські роки, звичайно, їздила, бо це була моя робота, і треба було її писати, це і диплом, все, це дуже серйозно, а й писати треба на своєму матеріалі. Тому їздила, звичайно, їздила недалеко. Тут Київська область і Житомирська. Написала, зробила таку невеличку збірку, але я нею користуюся. Пісні, ті, що співає Тарута, то в основному це ті пісні, які зібрані мною. З музеями не співпрацюємо. Немає такої потреби. Я думаю, якби була така потреба, то, звичайно, чого ж ні. Взагалі серед фольклористів є таке неписане правило, що кожен використовує, якщо в своєму репертуарі, то свій матеріал, свій експедиційний матеріал. А якщо комусь якась пісня подобається із іншого, тому що насправді ніхто не цінує роботу етномузиколога. Це вже робота така, як знаєте, музичний археолог. Ти записуєш якусь бабусю, одну пісню, вона слова гарно, наприклад, пам'ятає, а вже погано співає, в неї поганий вже слух, і вловити якусь мелодію дуже складно. А інша бабуся навпаки, наприклад, в селі там за 10 кілометрів, вона гарно запам'ятала мелодію, але слова погано плутає. Тому ти компонуєш, ти робиш, ти відтворюєш пісню по-новому. Іноді доводиться слова дописувати. Тому що бабуся співає діалектом, а треба так заспівати, щоб якось людям це було зрозуміліше. І так далі. А іноді, навпаки, спеціально етномузикологи залишають діалект. І співають так, як воно було. Діалект, тому що це ж дослідження. Це ж для чого воно робиться? Щоб просто пісеньку красиву? Ні. Це ж історія, культура. Ми в Таруті, насправді, коли мова, переспівуємо пісня, пісні, то вже і намагаємося, мелодія. я принаймні, намагаюся співати ближче до літературної мови, так, щоб було зрозуміло не лише в тому регіоні, де ми цю пісню записали, а по всій Україні. Тому що діалекти ці регіони, вони відрізняються. не ображаються, що ви взяли їх пісню і переробили трошки по-своєму? Навпаки, розумієте, я вважаю так. Ми даємо нове життя пісні. Якби не ми, про цю пісню просто забули. Хто зараз співає, навіть вдома за столом у нас там, співають українські народні пісні. Вони гинуть, ці пісні. І якщо ми, так сучасні гурти, не будемо давати їм нове життя, вони просто загинуть, вони стануть нікому не потрібні. Тому їх треба співати. Треба поширювати це все. Треба робити сучасні молодіжні аранжування. Треба показати молоді, що в нас є дуже багато класних, красивих мелодійних пісень.
А на сьогодні все. Продовження програми з гуртом Тарута ви побачите вже зовсім скоро. Залишайтесь з телеканалом АТR, слухайте якісну музику.